Мені вже сподобалося, що зібралося дуже гарне товариство, по-перше, і те, що дійсно вболіває для популяризації самої музики. Мені, наприклад, дуже цікаво, аби діти могли якомога швидше долучатися, бути навіть такими добрими слухачами. Бо ну, не кожна дитина захоче грати на якомусь інструменті, а бути слухачем. І мені було би дуже цікаво, якби були такі програми запропоновані, щоб дітям розказували, що то в тому творі звучить, про що йде мова, і таким чином зацікавлювали, щоб це стало частиною їхнього життя.